Шановні колеги, шановні друзі, шановні студенти, які теж є колегами нашими, я зразу хочу сказати, зробити таке зовсім невеликий вступ. Як це сказати? Зрозуміти мене правильно, що немає сенсу говорити про ті речі, про які ми зараз будемо говорити, в такій дуже серйозній формі. Ось вектор цієї інформації трохи інший. От він такий більш науково-популярний, або навіть зовсім науково-популярний, і ви зрозумієте, чому. Я зразу хочу сказати, що якщо будуть виникати у вас запитання чисто наукового характеру, ми їх зможемо обговорити, можливо, навіть окремо, щоб нікому не заважати, і це буде більш продуктивно. Зараз моя задача полягає ось. Тому це моя основна мотивація, чому я приступив до цієї теми досить давно. Знаєте, кожного викладача або в науковця є якісь певні свої такі хобі. Одне з моїх хобі це колекціонувати всякі такі цікаві цифри, які ілюструють особливості влаштування мозку. Саме цифри. Я хочу сказати, що ви побачите зараз, я їх постарався сконцентрувати так в одній цій доповіді, щоб вам було зрозуміло, з чим ви маєте справу, як студенти-біологи, студенти-медики. Це дуже непроста річ, цифри. Тому що коли за кожною цією цифрою, яку ви будете бачити, там є посилання на першоджерела, але за кожною цією цифрою стоїть величезна кількість досліджень. Тобто вони вдосконалюються, вони уточнюються і таке інше. Тобто, це не є якісь такі цифри, які там хтось собі придумав, там чи якось ще відчув, чи вони йому наснилися. Тому це досить серйозна річ. І підзбирати всі ці цифри, це дуже великий час на це йде. Тому що буває так, що якась цифра, наприклад, гуляє в науково-популярній літературі, або як нейроміф, зараз їх називають так. І ти її шукаєш, шукаєш роками, буває, шукаєш, де джерело, де перше джерело. І потім, коли знаходиш, то це велика радість. Воно або підтверджує цю цифру, або спростовує. Але це велика радість, тому що це один гештальт твій закривається. І так, оці всі цифри вони назбируються з роками і будуть далі збиратися, але основні ви зараз побачите. Я хотів би ще одне сказати, що дуже важливою мотивацією є для мене особисто, є те, що я зараз не знаю, можливо, вас це не стосується. Я кажу про контингент, з яким я працюю. Це контингент студентів-медиків. Їх дуже багато у нас. Зараз уже менше, а раніше ще до війни було дуже багато. І я бачу повсюдне переконання, що в силу тих чи інших обставин не будемо зараз говорити чому, але так трапляється, що молоді люди абсолютно переконані в тому, що та речовина, або скажімо так, те, з чого вони складаються, тобто їхнє тіло, їхній мозок, їхні інші органи, вони є чимось таким, знаєте, другорядним, гірше влаштованим в всякому випадку, ніж те, що вони бачать на вітринах технічних магазинів там і так далі, і тому подібне. З таким я стикаюся повсюдно. І це для мене це є дуже велика біда, тому що, знаєте, медик, якщо він повинен працювати з тілом, як з якимось технічним устроєм, без цього неможливо, звичайно. Так, але інколи це вже є забагато, і людина вже з самого початку формує сам собі комплекс такої меншовартості, ну навіть інколи мізантропії такої, нігілізму, вартісного нігілізму. І для того, щоб зрозуміти, наскільки складним є субстрат, з яким працюють студенти-медики, фахівці-медики, біологи-фахівці, всі, хто працюють із живою матерією, а тим більше з нервовою тканиною, я витрачаю на це час і зробив постійно цю от презентацію вдосконалюю, що 5 років оновлюю активно, майже повністю, бо з'являються нові цифри. Для того, щоб продемонструвати, що те, з чим ви стикаєтесь і з чим ви працюєте, це надзвичайно складна річ, яка ще далека до повного осягнення, не те, що до повного, навіть до часткового осягнення, досить далека. І є ще багато над чим працювати. Це основний ракурс, основна моя мотивація, з якою я роблю такі науково-популярні
ну, я не знаю, спілкування, лекціями назвати це тяжко, але ну, от спілкування такі. От, і ви зараз розумієте, про що йтиметься далі. До речі, хочу сказати, що оце, бачите, це є так звана спіраль Улама. Може, хтось із вас цікавиться математикою, був такий Улам або Улам. Це є західноукраїнський, ну, вчений з західноукраїнським корінням на Львівщині, він у Львові працював. І коли викласти прості числа математичні, це такі дуже цікаві об'єкти, викласти їх в вигляді спіралі, то ті прості числа, то прості числа у всіх числах натуральних створюють такі от лінії діагональні. Ніхто не знає, чому так трапляється, але це дуже така цікава ілюстрація. Ми сьогодні будемо працювати постійно із числами, і ви зрозумієте, про чому назва гугологія. Зразу скажу, що гугологія це є одна із віток сучасної математики, сучасної теорії цифр, яка працює із дуже великими цифрами, з такими великими цифрами, які не має взагалі жодних технічних можливостей, щоб їх продемонструвати. Навіть щоб записати, щоб зробити конотацію, теж можливостей немає. Я дуже просто, ну, я сподіваюся, що всі це знають, і я не буду дуже там зупинятися на цій картинці, ось на цьому. Як це такому міксу? Ось, ну, смисл полягає в тому, що ви знаєте, що в людини є головний мозок. Ви бачите фіксований мозок забарвлений заніслим. Ось, ну а далі ви бачите, як цей мозок, з чого він складається. Якщо збільшити, він складається з таких основних клітин, нервових клітин або нейронів. Ось, ну і ці нейрони або нервові клітини, зв'язки між ними описуються зазвичай такими схемами. От вони є різні варіанти запису цих міжнейронних зв'язків, різні схеми, але смисл полягає в тому, що спрощено вони от викладаються ось в такий спосіб, який ви бачите отут уже в останньому віконці. Ну і ще одне теж, що мушу сказати перед тим, ці нейрони між собою мають зв'язки. І вважається так, що ну на даному етапі я не буду забігати наперед, бо є багато всяких різних гіпотез. Але от на даному етапі те, що називається ground, ну такий основна база, ось полягає в тому, що основна функція мозку пов'язана саме з реалізацією електричної активності цих нейронів і в межах мережі цих нейронів. Ці нейрони між собою комунікують за допомогою дуже такого віртуозного механізму електрохімічного з'єднання або синапсування, електрохімічного синапсування. Ну, от ви бачите прості схемки, які це кажуть. Я думаю, що це, оскільки ця інформація є повсюдна, то детально пояснювати це не потрібно. І навколо цього ми будемо сьогодні рухатися. І тому я безпосередньо переходжу до цифр, про які я хотів вам сьогодні розповісти. Значить, ну, от є така цікава цифра, вона протягом останніх 15 років постійно вдосконалюється, але вийшла недавно публікація в Proceedings of National Academy of Science, американському журналі, в якій вона підтвердилася, що кількість клітин людського тіла загалом, мається на увазі і ядерні, і без'ядерні клітини, тобто там еритроцити і таке інше, тромбоцити і ядерні клітини. Так от, кількість загалом це близько 4 на 10-13 степені. Тобто 40 трильйонів, можна так сказати. А от якщо ви візьмете мозок ординарний людини, ну що значить ординарний? В середньому це 1,5 кілограма, маса десь приблизно такий самий об'ємний, 1,5 літра. Ось, то це є близько 86 мільярдів. Значить, є рейндж в цих цифрах, значить, одні кажуть 80, інші кажуть 100 мільярдів. Ну, якщо усереднити, то буде десь приблизно 86 мільярдів нейронів. І що цікаво для людського мозку, то те, що кількість додаткових клітин, гліоцитів, це клітини, які забезпечують просторовий і інший зв'язок між нейронами, хімічний, метаболічний і таке інше, а також клітин, які утворюють судини, вистилку судин, ендотеліоцити, разом їх теж близько 80 мільярдів. Так що співвідношення між основними функціональними клітинами, нейронами і додатковими клітинами мозку приблизно один до одного. Це співвідношення дуже важливе, тому що така висока щільність впакування нейронів при такій великій масі мозку це є унікальна людська особливість. Тобто є більші мізки, ніж людські. Наприклад, в слона це може бути 4,5 кілограма, так, в нього 256 мільярдів нейронів, на відміну від людського. Але густина упакування співвідношення між нейронами і гліоцитами набагато менша, не один до одного.
Також хочу сказати, що є більша щільність у пакуванні. Наприклад, в гризунів малих, в щурів і в мишей може бути в деяких місцях мозку більша щільність пакування нейронів. В співочих птахів теж в певних центрах може більша бути щільність у пакуванні, ніж людські, але їхній мозок набагато менший за масою, ніж людським. Так що оці два параметри, маса мозку і щільність один до одного, це є тільки людський параметр. Ось це таке для такого великого мозку, таке щільне влаштування тільки в людини, так можна сказати. Далі є одна така дуже часта помилка, коли вважають, що найбільша кількість нейронів зосереджена в корі великого мозку. Це не так. Ось я зараз вам покажу. Ні, напевне, що спочатку розкажу, потім покажу. Значить, насправді в корі головного мозку зосереджено тільки 19%, як ви бачите, всієї кількості нейронів, а більшість нейронів зосереджено в мозочку. Це дуже невелика частина мозку за масою. Близько, ну, не більше 10% від маси мозку. Але в ній зосереджена найбільша кількість нейронів. Вони найбільш щільно впаковані. Більше того, там є унікальні клітини, такі як клітини нейрони зерна, які дають Т-подібні відростки і формують синапси з різними з клітинами Purkinje, там і таке інше, не буду на цьому. Так в них сома дуже маленька, 3-5 мікрометрів всього-навсього. Це, ну, в деяких випадках навіть менша сома, ніж еритроцита без ядер. Настільки щільно вони там впаковані, що вони беруть на себе всі 80% кількості нейронів, які є в головному мозку. Це дуже важливо. З яка кількість, якщо взяти, скільки, щоб ви розуміли, наскільки гарно впакований нейронний апарат в мозку, подивіться на цю цифру. Загальна маса нейронів головного мозку складає 60-80% від маси мозку. Тобто ви можете собі уявити, що на додаткові, якщо так вважати, ну, суміжні, супутні клітини припадає лише 40-20%, тобто меншість об'єму. От уявіть собі, от візьміть, розкрийте будь-який комп'ютер, і ви побачите, скільки об'єму припадає на мікросхеми, на самі шляхи, на доріжки ці мікросхеми, а скільки припадає на все те, на чому ці доріжки тримаються, на пластинки оці силіконові і так далі, та і взагалі на порожній просір. Ви зрозумієте, що таке упакування є дуже високе, це дуже щільна структура. Далі, якщо ви візьмете, для того, щоб це ще уявити собі, якщо візьмете тільки мієлінізовані волокна головного мозку, тільки мієлінізовані, бо є величезна кількість немієлінізованих, і тут не пораховані дендрити, а тільки мієлінізовані аксони, то от якщо ви їх складете з одного мозку в одну стрічку, то у вас вийде 150-180 тисяч кілометрів. Це один мозок людський. Щоб ви розуміли, наскільки це є щільна структура і наскільки вона добре впакована. Стосовно кровопостачання головного мозку, я ще про це буду говорити, але зразу ж скажу, що ця вся маса нейронів головного мозку, ці 100 чи 86 мільярдів, вони складають менше 1% маси нашого тіла. Менше 1%. Але споживають глюкози і кисню близько п'ятої частини, 15-20%. Тобто споживання глюкози і кисню і рівень метаболізму в цих нервових клітинах шалено високий, дуже високий. І тому кровозабезпечення головного мозку є дуже інтенсивне. І тому, до речі, в нас є така велика кількість розладів кровозабезпечення головного мозку, інсультів церебральних. 17 мільйонів осіб їх має щороку на планеті Земля, і 6,5 мільйонів гине щороку від інсультів. І це через те, що ви бачите оці цифри. 6,5 мільярдів капілярів, маленьких судин капілярів є в головному мозку людини, а загальна їх довжина складає 400 миль, тобто 600, майже 650 кілометрів. Це всіх капілярів головного мозку одного. Якщо ви їх всіх розпластаєте, то ви отримуєте таку велику площу, як 15-20 метрів квадратних з одного головного мозку. А якщо ви порахуєте, яка площа загального контакту між нейронами, їхніми поверхнями і судинним руслом, і, тобто це так звана уточна або міжуточна, міжклітинна речовина і нейронами, то ви отримуєте малогабаритну квартиру 38 квадратних метрів в одному мозку. Тобто є колосальна площа взаємодії між нейронним компонентом і гліальним кров'яним компонентом. Далі, що я хотів сказати. Тепер про зв'язки між нейронами, про синапси. Запустите ще. Тепер те, що я хотів сказати, значить, про синапси. Я вам говорю, що ці нейрони між собою зв'язані такими електрохімічними з'єднаннями.
важливу функцію. В них генеруються нові електричні збудження, передаються. Ну, не будемо зараз про це. Значить, коротше кажучи, кількість цих синапсів є, ясно, що на порядки вище, ніж кількість нейронів. В середньому, якщо ви поділи, ви бачите, що кількість синапсів 10, 14, 10, 15 степені. Тобто, ну, десь приблизно на 4 порядки, ну, на 10 тисяч разів більше, ніж кількість нейронів. Це значить, що середньостатистично один нейрон головного мозку приймає або віддає 10 тисяч синапсів. Є нейрони, які більше цього мають, наприклад, мотонейрони, в них може бути 150 тисяч синапсів на одну клітину. Є нейрони, які менше мають синапсів. Так? Але якщо ви усереднете, то у вас буде приблизно така цифра. І от що стосується синапсів, то синапси, якраз їхня найбільша кількість в корі головного мозку. Нейронів там найменше, але синапсів там найбільше. Тому кора головного мозку, ясно, що має колосальне значення, тому що там основна... Основним таким цифровим еквівалентом її влаштування є кількість синапсів, значить складність взаємодії, складність взаємозв'язків між нейронами, так можна по-простому це сказати. Тепер ще цифра є така. Недавно, ну як недавно, це був 15-й рік, з'явилася така калькуляція, і автори, вивчаючи гіпокампальні синапси, прийшли до висновку, що один гіпокампальний синапс еквівалент, ну, він може містити інформацію, навіть не скажемо не так, що містити, а містити і робити функціонально значимою інформацію, яка відповідає близько 5 бітам. Значить, якщо це так, і цю цифру використати для всіх синапсів, то загальна ємність інформаційна нашого мозку повинна складати близько 1 петабайта. Я вам чесно скажу, я не вірю в цю величину. Я переконаний, що вона набагато більша, тому що ємність інформаційна одного синапса, по-моєму, суттєво більша, ніж 5 біт. І ви зараз побачите, чому я так переконаний в цьому, я вам це продемонструю. Але я хочу сказати, що це є, ну, в цьому сумніватися зараз не варто. Є простий підхід для розрахунку ємності системи інформаційної. Якщо один стан системи має якийсь співвіднести з якимось одним елементом інформації, то кількість станів системи при дуже такому грубому розрахунку дає межу, скільки ця система, скільком інформаційним одиницям вона може бути співвіднесена всіма своїми станами. І якщо ви подивитеся на кількість станів мозку, ну я не буду зараз наводити ці розрахунки, тут вони, я не знаю, чи Олександр Іванович, все, ви щось тут вимкнули, і воно перестало перемикатися. Напевно, ось так. Ага. Значить, я приховав цей слайд, але ці розрахунки є, вони в моїй монографії наведені. Якщо ви подивитеся і візьмете за основу систему... Ні, я тут поки що. Це ще... мені треба вразити людей оцією останньою стовпчатою цифрою. Ось, значить, тому я мушу її сказати. Якщо ви порахуєте варіативність системи біосинтезу білка, лише системи біосинтезу білка, є такі особи, не буду зараз здаватися, але є, що, ви бачите, кількість модифікацій хімічних однієї структури білка може сягати 10-27 степенів. Якщо ви все це складете, всі модифікації, всі поліморфізми, і не тільки поліморфізми, а модифікації самого стану ДНК і так далі, то ви отримаєте варіативність системи мозку на рівні 10 степені, 10 степені, 10 степені, 10 степені, 80. Це вже є гугологічна величина, тобто у вас уже стовп виріс степенний, і є такі величини, в яких ці стовпи степені записують спеціальними конотаціями, кнут там і так далі, і так далі. Ось, ну, одним словом, з чим це можна порівняти? Ну, от бачите, тут я навів низку всяких астрономічних, астрофізичних і інших величин, не буду на них зупинятися, ось, але хочу сказати, що ця величина розрахункова для варіативності станів одного людського мозку поки що, ну, майже виходить за межі тих максимальних астрофізичних величин, які ми знаємо стосовно Всесвіту, стосовно можливості його варіативності і так далі, тому подібне. Ще раз кажу, не буду на цьому досить сильно зупинятися, але хто захоче, то можемо це обговорити. Але це ще не все. Значить, справа в тому, що в гугології є такі числа, які неможливо зобразити нічим.
Ось, ну, перший такий рекордсмен – це число Грема. От, але є і інші, як бачите, тут я навів, і TREE, і SSCG, і так далі, і так далі. Значить, це такі цифри, що якщо такі числа, якщо ви захочете їх написати оцими степенними рядами, вам не вистачить нічого, ні елементарних часток у Всесвіті видимому, нічого іншого. І чому це має значення для нервової системи і для мозку? З однієї причини. Якщо ви візьмете і подивитеся, звідки взялося число Грема, то це є одна із меж складності влаштування графологічної системи, тобто системи в вигляді графа, в якій ви можете при цьому числі, якщо така буде складність влаштування, ви зможете 100% отримати певну малу впорядковану структуру в межах цієї системи. А мозок – це та система, в якій такі порядковані структури виникають постійно. І це означає, що з точки зору теорії графів, з точки зору математичної дисципліни, яка називається топологією, мозок повинен мати теж складність влаштування, яка межа якої визначається одним із цих геологічних цифр, або числом Грема, або тими цифрами, про які я зараз говорю, які я показати, на жаль, не можу. Але я хочу звернути вашу увагу ще на один розрахунок, який проведений. Ну, то ви знаєте цього автора, це наш Віталій Арнольдович Фордюк. Ось, і в нього в книзі одній є отакий розрахунок. Я його трошки дорахував уже там в кінці. Але, значить, смисл полягає в тому, що одна ембріональна стовбурова клітина, з якої розвивається велика кість, ну, плюрипотентна, з якої розвиваються всі тканини, не тотіпотентна, з якої зигота і весь організм в цілому, з навколоплідними волонтами, а плюріпотентна, з якої всі тканини. Тобто клітина ембріональна, стовбурова клітина, значить, вона має потенційну здатність ділитися 300 разів, тобто має створити 300 клітинних поколінь. І якщо ви підрахуєте, яка буде маса, яка буде кількість, по-перше, клітин цих 300 поколінь, а потім яка буде загальна маса цієї клітинної маси 300 поколінь, то у вас вийде цифра, значить, яка буде складати 10 в 75 степені тонн. Може в себе всотати одна клітина і її нащадки. Має такий потенціал. Не значить, що вона може бути реалізована, але має такий потенціал, якщо ніякі зовнішні причини не зупинять її цього безупинного, а вони зупиняються іншими всякими запобіжними та далі. Ну а вся маса всього зараз візуально спостереженого так званої частини Всесвіту 10-50 тільки степені. То розумієте? Тобто я хочу сказати, що той матеріал біологічний, з яким ви працюєте, з яким ми всі працюємо, це його дуже недооцінюють. Вважається, що це щось таке там. Це він має астрономічні виміри, розумієте? В прямому сенсі цього слова. Це не є якась гіпербола там чи що. Це є в прямому сенсі цього слова. Він має такі потенції. Ось. Тепер я ще вам хотів ось таке показати. Бачите, на тлі. Це є останнє, найсильніший зараз, бо ще 3 роки назад був Фуджитсу Фугаку, а зараз це найсильніший варіант, значить, суперкомп'ютера. Ось і цей варіант суперкомп'ютера Frontier, він називається. Його зробила, якщо я не помиляюсь, Hewlett-Packard. Поправте мене, якщо зараз зайдете хтось може в інтернет. Ось і можна. Ну, по-перше, що потрібно сказати, от бачите, скільки потрібно затратити часу для того, щоб відбудувати всю мережу мозку, скільки гіга. Людину років роботи треба потратити для того, щоб значить, відтворити синаптомний конектом одного мозку однієї людини. 14 гіга людину років. Ну, гіга, розумієте, що це за величина. Ось. Але тепер про швидкодію. Річ в тому, що оцей фронтір зараз видає швидкодію на рівні 10-18 степені флопс. Флопс – це величина швидкодії комп'ютера. Ось, а для того, щоб створити працюючу систему, яка модель, точніше, людського мозку, яка складається з 100 там, чи 86 мільярдів комірок, і кожна комірка моделюється певним набором диференційних рівнянь, там нехай їх буде там 10 чи більше диференційних рівнянь, цієї комірки електрична активність таким чином відтворюється цими диференційними рівняннями. І от ви таких комірок берете 100 мільярдів і розраховуєте, що ж буде при їхньому поєднанні, всі ці нюанси грубо враховуєте, і у вас виходить така груба модель
електрофізіологічно людському стану. От для того, щоб прораховувати стан цієї моделі, менеджерити цей стан, вам потрібно швидкодія 10-24 степені ФЛОПС. Тобто навіть суперкомп'ютери, які зараз є, вони дотягнуться до цієї межі рано чи пізно. Але тепер подивіться, яка різниця колосальна в улаштуванні. Значить, площа машинної зали, котру займає фронтір, зараз 680 метрів квадратних. Так? І це йому ще потрібно рости 6 порядків до елементарної електрофізіологічної моделі нашого мозку. Але він зараз займає 680 метрів квадратних. Шафи, бачите? Якщо там отак вони стоять в ряд одна за одним. Ось, так? Значить, він споживає 23 мегаватт електроенергії. 23 мегаватт електроенергії, так? Значить, в ньому є 74 милі кабелів. Ну, тут мозок більше, ну, але ми не рахуємо маленькі, це тільки кабелі величезні, які з'єднують між собою шафу. І для охолодження він використовує 23 тисячі літрів води за хвилину. Така має бути перфузія. 23 тисячі літрів води за хвилину. Так. А тепер дивимося, що в нас є з людиною. Значить, теплопродукція всього тіла 80 Вт. Теплопродукція людського мозку 20 Вт. Ну, а це споживання енергії людського мозку 20 Вт. Так? Скільки води прокачується через мозок? 20% судинного викиду, 20% від 70 мл – це 15 мл. 15 мл – серцеве скорочення один раз в секунду. Множте 15 на 60, ну маєте точно не 23 тисячі літрів води за хвилину. Розумієте? А це дуже-дуже скромні це. І воно все функціонує. І функціонує набагато ефективніше, ніж фронтір. Розумієте? От вам порівняння, щоб ви відчули чисто для себе. Наші передові технології машинні, і наші, ну теж наші, значить, передові технології, ті, які є в нас тут. Розумієте? Це просто колосальна різниця між тим, що відбувається в живому, і між тим, що ми можемо зараз відтворити технічно. Це не значить, я кажу, що от ми повинні всі в землянки переходити, фронтір не робити, бо нема чого. Ні, зрозумійте мене правильно. Моє завдання поставити правильний акцент, щоб повернути нормальне відношення хоча б фахівців до того об'єкту, з яким вони працюють. Тепер я хочу повернутися і показати вам те, з чого я починав. Бачите, отак виглядає співвідношення об'ємне і кількісне різних частин мозку, різних клітин нашого організму. Хочу сказати, що переважна більшість клітин нашого організму це є без'ядерні клітини. Ну, ясно, кров, значить, величезна кількість еритроцитів і так далі, тромбоцитів і тому подібне. Але що я вам ще хочу цікаве сказати, не знаю, чи ви десь це читали чи не читали, ось подивіться сюди. Значить, у нас є близько 4, ну, 29 плюс 7, близько 4, значить, близько 40 трильйонів, нуклеованих клітин, так? І 36 трильйонів, точніше, 38 трильйонів бактерійних клітин в одній людині. Тобто кількість клітин людини і кількість клітин того мікробіому, який є в нас, в кишечнику, на поверхні шкіри, так далі, майже однаково, що цікаво. Ну, тільки вони менші за розміром, тому і не мають таких складних структур міжклітинних, матриксних і так далі, які продукують клітини нашого тіла. Тобто ми всі, бачите, є подвоєні. От, в нас по кількості клітин разом з бактеріями в нас в два рази більше, ніж ми собі рахували. У нас в організмі є дуже цікаві клітини-гіганти. Значить, ось така клітина, це клітина Беца, значить, так вона наведена, так вона виглядає. Значить, але що є про клітини-гіганти? Дуже цікаві цифри, які дуже важко знайти і щось, і якось якісь нормальні джерела для них підшукати. Ну, дивіться, значить, класично вважається, що клітиною з найбільшою сумою в людському організмі є яйцеклітина зріла або зигота після запліднення. Значить, ось вона має за різними даними, в одних, значить, 100 мікрометрів, в старіших 150 мікрометрів, людини в кита приблизно однаково вона за розміром, ну таке. Значить, її об'єм 2 на 10-6 степені мікрометрів кубічних. А от якщо ви порахуєте, одну клітину Беца, оцього гігантського нейрону, я це зробив, порахував, скільки в нього аксон може бути найбільше. Значить, переважна більшість об'єму його цитоплазми – це аксоплазма в аксоні.
Якщо ви порахуєте загальний об'єм цитоплазм разом з дендритним деревом, разом з аксоном, з соматичною з частиною цієї клітини, то у вас вийде значить, в 100 разів, а з деяким розумом в 1000 разів більше, ніж об'єм цитоплазми однієї зиготи. Так що нейрони тут теж перевищують звичайні, тобто є екстраординарними клітинами нашого організму. Теж треба це пам'ятати. Тепер, що стосується довжини цих клітин, уявіть собі, ну це все є отут, все, що це наведено, це є посилання на рецензовані публікації, не на якісь науково-популярні, а на рецензовані публікації. І там дійсно є такі припущення, що якщо би був якщо би були в динозаврів пропріоцептивні нейрони, тіла яких знаходяться в спинномозкових вузлах, а ви знаєте, пропріоцептивний нейрон, він по шляхах Голля і Бурдаха передає перше переключення в нього аж до вгасного мозку, а може й вище трошки, так? Тобто він не перемикається на рівні спинного мозку. І от цього нейрона мають бути, якщо в динозавра те саме, що в людини, і в інших савців, там чи в рептилії, які ми зараз бачимо, то цей нейрон має мати два відростки. Один має йти аж в ту частину, яку він інервує пропріоцептивно, наприклад, кінчик хвоста цього динозавра, а друга має йти аж туди, десь ділянку довгастого мозку. І тому загальна довжина такої однієї клітини має складати ну майже як довжина цього динозавра з хвостом. Розумієте? Якщо це так, ну то це просто якісь колосальні цифри, тому що це ну десятки метрів, розумієте, так що така клітина. Ось і це обговорюється, що якщо це дійсно так, і дійсно, то уявіть собі, як комунікація здійснюється метаболічно в межах цієї клітини. Ну, електрично зрозуміло, можна порахувати, наскільки швидко доходить імпульс і передається приблизно, так? Але от метаболічна комунікація в межах цитоплазматичного простору цієї клітини. Ну, мені тяжко уявити, як це, як воно комунікує, ну, але може, можливо, так є. Другий варіант – це є мотонейрони. Значить, мотонейрони в жирафа. Хочу сказати, що це трошки такі неправильні уявлення. Річ в тому, що у всіх копитних, тобто в нижчих, ну, я це не нижчі ссавці, але нижчі, ніж примати ссавці, скажімо так. Значить, у всіх нижчих ссавців, ніж примати, в них інервація нижніх кінців, задніх, точніше, побачите, задніх кінців, здійснюється не кірково-спинномозковим шляхом. Не. Кірково-спинномозковий шлях в них закінчується на рівні верхніх грудних, на рівні грудних і інервує тільки передні кінцівки. В людини передні і верхні і нижні. Так, приматі передні і задні. Тому в жирафа не можна сказати, що порахували, і що цей кірково-спинномозковий шлях, що він є кілька метрів, бо шия довга і так далі. Насправді він за розрахунками не є дуже такий. А от зворотній нерв у жирафа, який виходить із разом з вагусом, іде під аркус аорти, ниряє і повертається до, значить, до гортані. Ось оцей має петлю таку синю. Ви бачите, він робить суттєву петлю, і він має колосальні розміри, тому що шия жирафа величезна, він вертається назад і так далі. Ну, які він розміри може мати в динозавра, я не знаю, бо невідомо, чи був там зворотній нерв. На цьому, в принципі, цифрова частина. Така складна, я думаю, що поки що достатньо. Тепер демонстраційна чисто частина, того, про що я вам хотів сказати, для того, щоб ви зрозуміли і побачили, як кажуть, відчули це безпосередньо, наскільки воно виглядає непросто. От бачите, я от вам тут це схемки, цяцьки, розумієте? А оце є реальні клітини. Між ними є дуже велика різниця. Без оцих схем неможливо навчити студентів. Неможливо, тому що студенту треба сидіти. Але коли студент виростає, стає вже спеціалістом, йому треба від тих схем трошки відходити і переходити до реальності, яка є. А реальність, яка є, вона трохи інша. Розумієте, я зібрав, маю таке теж хобі, збирати найновіші емуляції, які є клітин. От. Ну і оця та, що крайньо права, вона вже трошки старенька. Це останні роки вийшла. Ну, а це схематична емуляція клітини. Не думайте, що в клітини є отакого, знаєте, як то показують, зараз є величезна кількість з молекулярної біології Кертунс, тобто, ну, мультиплікаційних фільмів, які показують синтез білка і так далі, і так далі. Такого немає. Немає вільних таких просторів, де летять білки один, десь там ДНК, десь там рибосома, десь там все. Такого немає. Значить, є насправді ось що. От вам проста структура, біліпідна мембрана клітини. Значить, оце є емуляція, яка здійснена, бачите, 17-й рік.
А оця внизу емуляція це 19-го року. Чому я кажу емуляція? Для того, щоб її побудувати, використовується дуже потужний комп'ютер, і вона будується з кількох сотень елементів, і вони між собою співвідносяться. Це тільки на комп'ютерній емуляції. А що є в реальному, в реальній ситуації, нам ми поки що не знаємо. Ще складніше. Подивіться, наскільки складною є ця структура, наскільки там багато є різних елементів, і ліпідних, і білкових, і так далі. Вона дуже далека від того, що ми уявляємо. От в цій емуляції, яка зроблена отам, тут більше 60 ліпідних типів. Виявляється, ліпідів є величезна кількість хімічних первинних структур, з яких складається мембрана. І всі вони є, і вони між собою є ліпідом, таке уявлення. Зараз це, значить, сукупність всіх можливих варіацій ліпідних молекул в межах живої клітини. От вам стосовно геному, ну це все ви знаєте. А от посередині прямо це є, значить, відтворена просторова емуляція, прокартовані неспіралізовані хромосоми. Ну, ви ж знаєте, що оця, бачите, дуже складна спіралізація хромосоми, так? Але спіралізовані хромосоми ми бачимо тільки під час мітотичного або меєтичного поділу, меєтично певних частин. А от в клітині в еохроматині, тобто коли деспіралізована ця хромосома, вони, виявляються, займають певні регіони, і ці регіони дуже тяжко комп'ютером відтворити для того, щоб подивитися, як оці регіони клубків між собою, тобто окремі хромосоми, між собою в просторі співвіднесені в одному еохроматизованому ядрі. Ось є отакі комп'ютерні емуляції, які дозволяють це відтворити. Це найостанніший варіант. Я вам хочу сказати, що це дуже непроста картина виникає. Ось, ну тим не менше, це так. Є величезна кількість топоізомераз, які дозволяють не заплутуватися оцим ниткам ДНК в межах оцього маленького ядра, будучи в такій, ну, якійсь зовсім хаотичній формі. Те я вам навожу повний молекулярний конектом дріжджів. Ось дріжджі досить пекарські дріжджі. Звичайна, проста, дуже дуже простий модельний організм, мікроорганізм, точніше. Ось модельна клітина. Подивіться, що відбувається. Кожне, ну я зробив три зуми. Ось це 17-го року. Програма, вона є в вільному доступі, вона постійно поповнюється. Значить, перше, це вигляд загальний. Потім кожна оця, бачите, як це називається, кружечок оцей, так, це є, значить, окремий ген або його продукт. Ось. А оці маленькі лінії – це функціональні співвідношення між цими продуктами, продуктами цього кожного гену і так далі. Ну, можу собі уявити, що це є дріжджа, але наскільки це складна структура, наскільки фантастичний її складний конектом, наскільки тяжко з топологічної точки зору це аналізувати. А от вам людський інтерактом людини. Боже, інтерактом людини. Ось теж, знову ж таки, людська клітина. Значить, не знаю, чи видно вам, чи не видно, але всі оці павутинка, це кожна ниточка, це окреме співвідношення, встановлене між якимись двома продуктами генетичної експресії. Встановлене функціональне співвідношення, просторове співвідношення. Ну, одним словом, отак виглядає цей інтерактом. Це, до речі, інтерактом для одного із варіантів, для кількох генів, для кількох десятків генів чи кількох сотень генів, які мають значення для розвитку раку легень. Це інші часткові інтерактоми людини для інших онкологічних патологій, не буду на цьому зупинятися. Це отут, що внизу, якщо ні, ось це тут. Це ліпідом, це взаємовідношення між різними варіантами ліпідів, з яких складається наша клітина. По-перше, їх, як виявилось, дуже багато. По-друге, вони мають між собою функціональні взаємовідносини, які визначаються хімічним чином, молекулярним чином. Не буду зараз про це говорити. А це метаболом. Ну, це вам відомо, напевне, що ілюстрація. Значить, це в примітивному вигляді зібрані всі біохімічні, не молекулярно-генетичні, не макромолекулярні, а саме біохімічні реакції однієї евкаріотичної клітини. Ось. Ну, а це АТ-фаза, якщо я не помиляюся тут збоку. Ось. Тепер, що ми зараз можемо? Зараз ми можемо робити отакі модельні клітини. Значить, ця модельна клітина, вона, бачите, в ній відтворені продукти експресії близько 500 генів, так? І от в цьому моделюванні зібрано близько 61 тисячі одиничок, ну, макромолекул. І з них складена, значить, оця клітина. Що це за клітина? Це мікобактерія, ось, мікобактеріум геніталі.
Ось тут ви бачите, наведено всі ті субодинички, з яких складається ця модель. Оце зараз є межа нашого моделювання того, що реально в реальному часі може бути впаковано в елементарну клітину. Зверніть увагу, наскільки щільне упакування, значить, наскільки щільне упакування елементів в цій клітині. Так вона виглядає в реальному часі. А отут, до речі, зверху, те, що бачите, там ще наведені елементи ДНК. Тобто воно перемішано і білкові молекули, тому що в цій мікобактерії так воно є, значить, і змодельовані це. Ви бачите, немає вільного багатопростору. Все є дуже щільно впаковано, і тому треба це враховувати. Тепер стосовно нейронів. Ну, це знову ж таки те, що ми бачимо, схемки, так? А от тепер те, що ми бачимо в реальному вигляді. Ну, наприклад, отут вам наведено елемент первинної соматосенсорної кори миші. І ні, вернусь ще сюди. Значить, кожна оця, ви бачите, воно, якщо ви бачите, то воно такий, як їжачок, тобто навіть не їжачок, як терен. От з такими не оці терни. Ось це є, це все окремі синапси. Розумієте? От вони дуже складно влаштовані і дуже тяжко прорахувати всю цю структуру в просторовому вигляді. Ось я зараз ще вам покажу, як це зараз пробують робити. Ну, тепер покажу, що передній, зовсім передній край стосовно конектому. Значить, от досліджують, точніше, конектом, це всі зв'язки між нейронами одного мозку. І те, що ми можемо зараз реально зробити, 23-й рік, влітку вийшла публікація, результати дослідження повного відтворення конектому зв'язків між нейронами. Кого? От мушки дрозофіл. Оце те, що ми зараз можемо зробити. Ось тут ми відтворюємо повний конектом. Да, дійсно, значить, ви бачите, що тут відтворено? 5 на 10 сьомій степені, тобто 500 тисяч синапсів і 130 тисяч нейронів. Отут на оцьому відтворено. Ви можете збільшити як завгодно, можете подивитися всі ці нейрони і синапси потрасовані, то ви можете подивитися на них окремо і так далі. Це те, що ми можемо зараз зробити. Ще що ми можемо зробити? Ми можемо для цієї мушки знайти лярву, ну тобто личинку. Так, значить, і от в цій личинці ми теж можемо відтворити конектом цієї личинки. Це теж дослідження 23-го року. Ви бачите, тепер зверніть увагу ось тут. Оця схема, значить, це є оцих кілька сотень, ну можливо, кілька тисяч, ну 3 тисячі нейронів, так? І 548 тисяч синапсів між ними. Так от оці 3 тисячі нейронів, вони розфракціоновані по різних рівнях обробки інформації. І між ними є зв'язки. І от коли ви захочете функціонально відтворити зв'язки і ієрархію обробки інформації в цих всього-навсього 3 тисячах нейронів, у вас вийде отаке топологічне дерево, розумієте? Яке прорахувати вкрай важко, тому що кожен із цих зв'язків має ще свою специфіку, синапси дуже непрості за своєю будовою. Це таке саме, це, значить, ну ви знаєте, це Norabditis elegans, значить, елегантна така нематода, от круглий черв'як, але дуже маленький. І от подивіться, що в ньому відтворені всі нейрони і всі зв'язки між ними. Ось, ми можемо це зараз. Ну, наука нейробіологічна може це зробити. Але тим не менше, зверніть увагу, наскільки складні співвідношення топологічні в мережі цих нейронів, навіть для такого простого організму, яким є цей хробак чи черв'як, круглий черв'як, круглий черв'як. От є точні відтворення дуже невеликих фрагментів, наприклад, зорової кори, чи, наприклад, сітківки миші або щура. Ось ви бачите зараз результати таких просторових емуляцій. Вони дійсно це все відтворено покроково. Зараз я покажу, як це відбувається. Значить, трошки пізніше це дійсно конектом відтворений. Тепер стосовно синапсів. Синапси, ось ви бачите, як виглядає таке фантастичне таке зоряне таке от небо з цими синапсами. Кожен оцей мікурець це є окремий синапс. В цій частині кори це є первинна соматосенсорна кора миші і профарбовані два синаптичні білки, це басун і хомер-1. Ось, ну так виглядає ця річ тільки при збільшеному зображенні. Бачите, є шипики, вирости дендритних, це є синаптичні.
різні поверхні. Ну, а це те, що ми знаємо про синапс. Один оцей синапс, оцей міхурець один. Один оцей міхурець. Значить, він містить отакий протеом, оце, що внизу, ви бачите протеом. Крім того, він містить величезну кількість РНК, які транслюються в ньому. Ну, в середньому один синапс має кілька тисяч молекул РНК, які охоплюють близько тисячі різних продуктів експресії різних генів. Один синапс, так? Значить, і якщо ви зробите його трьохмірну реконструкцію, от 2014 рік, це здається Science журнал, значить, от була створена така трьохмірна реконструкція одного пресинаптичного аксональної терміналі пресинаптичної частини синапса. І в ній відтворено, бачите, оці протеїни, які є отут наведені збоку, вони всі впаковані в цей один синапс. Так виглядає один синапс. Розумієте? Просто щоб ви розуміли, наскільки складне влаштування живих клітин і наскільки складно влаштовані в них структури, структури молекулярні, які є. Тепер стосовно конектому. Виникає запитання, як досліджують сезійно зараз зв'язки між нейронами? Оце дуже складне завдання. Дуже складне завдання. Чому? Тому що для цього потрібно робити дуже тонкі зрізи, електронно-мікроскопічні, ну тобто аналізувати їх за допомогою електронного мікроскопу. І ці зрізи мають бути серійні. І потім ви в комп'ютер завантажуєте, значить, кожен цей зріз і вибираєте ту ділянку, яку ви хочете прослідкувати. І таким чином ви прослідковуєте всі оці довгі вирости між цими зрізами і реконструюєте це зображення. Оскільки це візуальна інформація, ви знаєте всі, хто грає на комп'ютерних іграх, для того, щоб була добрий візуальний контент, у вас має бути величезна відеокарта. Так, або величезний суперкомп'ютер, який добре. От тому така має бути висока потужність. Те, що я колись сказав, 14 гіга років людей там затрачено для того, щоб реконструювати конектом одного мозку. Тому що це є візуальна інформація. І я хочу сказати, не факт, що штучний інтелект, алгоритм, який в ньому закладений, правильно відтрасує і вибере всі ці на всіх зрізах одні й ті самі відгалуження. Є ще інші варіанти? Так. Зараз технології трошки та. Трохи інші. Ось дивіться. Так. Еліганс, да, це Так, це дуже складний процес. Оце, бачите, та, оце, значить, фрагмент те, що ми можемо в людині зробити. Це найостанніше дослідження, що тут зроблено. В людини була епілепсія, їй видалили, що для того, щоб лікувати від епілепсії, видаляється вогнище епілептичне мозку. І от коли робиться ця топектомія, це була гіпокампальна ділянка, тому що була темпоральна форма епілепсії. І от оцей, бачите, сегментик такий чорний, отам що є, зафіксований. Ось, ну це от там смужка міліметрова. Можете зрозуміти, який це, значить, розмір речовини. Значить, це є приблизно 50 тисяч нейронів. 50 тисяч нейронів і 130 мільйонів синаптичних контактів. Отут в цьому дослідженні відтворено машинним методом. Це те, що ми можемо зробити. Але розмір цієї частини людського мозку, ви бачите самі, який він є маленький. Так? Тепер, які є проблеми із електронно-мікроскопічною реконструкцією? Виявляється, що, ну, як виявляється, просто час від часу про це пишуть, але дуже рідко про це пишуть. Значить, в залежності від того, як ви будете фіксувати речовину, вона може давати усадку, якщо ви хімічну фіксацію використовуєте, тобто як це, зменшуватися в розмірах, так? А може не давати усадку, якщо ви її кріочином фіксуєте. Ну, кріочином дуже важко з ним працювати, тому що ви не зможете зробити зрізи серійні і це все електронно-мікроскопічно відтворити. А від цього, від рівня усадки, залежить дуже багато чого. От зверніть увагу. Бачите, це є приклад, як відрізняються розміри, ну, blood vessel, це є один із капілярів мозку. Ви знаєте, що є гематоенцефалічний бар'єр. Значить, це є капіляр мозку, його охоплюють ніжки астроцитів, астроцитарні ніжки. І от нам завжди, ми всі були свято переконані в тому, що ці астроцитарні ніжки охоплюють цей капіляр повністю. І тому цей речовина із крові в мозок має пройти спочатку ендотеліальну клітину, ендотеліоцит, а потім астроцитарну клітину.
І тому це є дуже щільний гематоенцефалічний бар'єр. Воно то так, але коли попробували зробити іншим дослідженням, не кріо, Боже, не хімічну фіксацію, а кріофіксацію, то виявилося, що звичайна хімічна фіксація дає суттєве спотворення просторових співвідношень між ніжками і ендотеліоцитом. І насправді просторові співвідношення можуть бути інші, і ділянки вільні від астростарних ніжок може бути більші за площею. Розумієте? І от виникає питання, а тут, от ви бачите, ліворуч, по-різному зафіксована речовина, трансмісійна електронна томографія, і ви бачите, що компоненту водянистого більше при кріофіксації, компоненту міжклітинно-водянистого менше при хімічній фіксації. А це ж впливає прямо на відтворення оцих зрізів, про які я говорив. Тому те, що ви зафіксували і зробили, нарізали, і машина відтворила, це ще не факт, що там не буде ніяких помилок. Це ще треба вдосконалювати. Ну, про це я не буду зупинятися. От, дивіться, це... Зараз. Ні. Ну, піди, будь ласка. Не хочу. Ну, зараз трошки почекаю, може, піде відео. Зараз, хвилинку. Коротше, це є Даніо Реріо, значить, личинка, точніше, Даніо Реріо, зафіксована тут, ви бачите, ну, може, ну, зафіксована, значить, ця личинка, і коли ви їй показуєте їжу, значить, вона реагує спалахами мозкової мережі. Це дуже важливо побачити, як, значить, нейрони містять ген, значить, який дає випромінювання тоді, коли він є активований, наприклад, кальцієм. І тоді, коли нейрон збуджується, так, в нього виникає велика кількість кальцію в цитоплазмі, це один із показників збудження нейрона, цей білок починає продукувати під дією емітовано, продукувати певну величину хвилі, ви можете це реєструвати. Одним словом, він спалахує в реальному часі, і ви, ну, якщо хтось захоче потім... Тепер, значить, що ми знаємо про функціональний конектом, тобто як з'єднуються між собою, можу сказати, ну, клітини зрозуміло, а насправді на рівні мозку там все простіше. Ну, я би не сказав, чесно вам скажу, тому що, ну, це, бачите, це 90-х років, це є кора, якщо я не помиляюсь, макака. Це є, значить, взаємовідношення між тими ділянками, які мають значення для рухової активності в макаках. А це є, значить, ділянки мозку, які беруть участь перекладаю з англійської, в виконавчому контролі за руховою активністю, executive control. Ось за руховою активністю. Є така зараз дуже поширена річ, це найостанніше дослідження, бачите, 20-22 року, парциляція мозку. Цей термін навіть є. Значить, ви берете якусь певну функцію, в даному випадку оце є мовна активність, і дивитися, які ділянки мозку можуть брати участь в загальній системі, що реалізує цю функцію. І таким чином ви мозок розділяєте, картуєте під цю функцію, парцелюєте під цю функцію. Ну, оце, от, наприклад, знаєте, це циркулярний граф, це циркулярна конектограма, вона дуже активно використовується. От це 18-й рік. Значить, тут в цій циркулярній конектограмі показані макроскопічні ділянки мозку розміром кілька міліметрів на кілька міліметрів, для яких за допомогою функціональної магнітно-резонансної томографії з'ясована кореляція активності в часі при виконанні тієї чи іншої функції. І тому весь мозок розбивається на отакий мікроміліметровий діапазон, і між ними подивіться, які складні зв'язки функціональні. Для цих зв'язків встановлена певна досить сильна кореляція. Тобто це тут наведені тільки ті зв'язки, для яких встановлена позитивна чи негативна, але достовірна кореляція. Тобто R буде там не 0,2 там, чи мінус 0,2, так? А, наприклад, буде R буде дорівнювати плюс 0,85 чи плюс 0, коефіцієнт кореляції. Так, не мен... ну, тобто достовірна кореляція, розумієте? Подивіться, яка стає. Отут внизу це конектограми клінічні у пацієнтів, в яких стався інсульт. І в них з однієї сторони майже немає ніяких виконавчих зв'язків, мовчить мозок. А з іншої сторони, компенсаторно, навпаки, збільшені зв'язки між певними частинами мозку. Оце те, що ми зараз знаємо про регуляцію сну. От та проста функція, так? І от я тут зібрав самостійно оті ядра мозкові, які беруть участь, перелік мозкових ядер, це тільки ядра. Тут немає, значить, ділянок кори, це тільки ядра, так? Значить, які беруть участь в регуляції циклу сонне спання, так? Значить, ну, я хочу ще буквально кілька слів сказати
Перед тим як перейти до заключної частини, я хочу кілька слів вам сказати. Бачите, я спеціально затемнив. Є величезна кількість питань, які є дійсно фундаментальними, і на них поки що ще немає відповіді. Такими питаннями, наприклад, між нейронами є велика кількість не синаптичних, а щілинних контактів. Як фізіологія щілинних з'єднань між нейронами впливає на активність загальної мережі, поки що прорахувати тяжко. Далі. Нейрони обмінюються між собою везикулами. Зараз бум, ну зараз він вже трошки стих, але кілька років назад оці мікровезикулярні значить, взаємодії між клітинами. В везикулі можуть бути велика кількість функціональних білків, велика кількість РНК, в тому числі кодуючих, а не тільки регуляторних, і можуть навіть траплятися гени, наприклад, мітохондріальні гени, а для деяких випадків і гени нуклеарні. Тобто оцей мікровезикулярний обмін між нейронами і глією, між глією нейронами, поки що прорахувати, наскільки важливий, яке він має значення в глобальному масштабі всього мозку, дуже тяжко, практично неможливо. Далі, нейрони можуть генерувати потенціали дії не тільки в пресоматичному горбику, так, а і в певних ектопічних ділянках, причому в нормальному стані, не обов'язково. І ці імпульси можуть поширюватися антидробно, тобто назад до соми клітини, а не навпаки в той бік. Таке явище вивчається, є багато публікацій по цьому явищу, і деякі публікації виставляють значить, межу спостережуваності такого явища чи не в 10-15% всіх нейронів головного мозку, нормального головного мозку. Наскільки це норма, наскільки цей процес впливає на загальну мережеву активність мозку, як це прорахувати в моделях? Ну, я собі поки що цього не уявляю. Далі, значить, нейрони між собою можуть зв'язані бути тонкими нанотрубками, нанотунелями. І це заставляє деяких дослідників відійти від клітинної доктрини, кахалівської клітинної доктрини, до синцитіальної доктрини, що начебто наш весь організм і мозок, це навіть не стільки є клітина, сукупність клітин, які зв'язані між собою, скільки є якимось таким синцитієм, який між собою комунікує. Ну, ясно, що через нанотрубки, нанодіапазону там мало які речовини можуть проходити, а тим більше органели, так? Але ну, ми не знаємо, наскільки розповсюджене це явище, тяжко сказати зараз. Далі, значить, я не кажу вже про роль глії. Це величезна кількість є досліджень, як впливає, як регіоналізує мозок глія, наскільки глія впливає на вищу нервову діяльність, на психічну, на реалізацію тих чи інших функцій і так далі, тому подібне. Це зараз прорахувати в межах всього мозку дуже тяжко. Ну, я не буду далі тут перераховувати все це діло, я зупинюсь тільки на таких, які найбільше, ну, мають найбільш такий дивовижний на мене особисто вплив, значить, це ті речі, от, наприклад, перше, взаємовідношення серця і мозок. Тут ви бачите, ну, як би це, що почати? Значить, в нейрохірургії є така особливість, є, значить, блукаючий нерв. Ви знаєте, один із найдовших нервів нашого тіла, він блукає по всьому тілу, ось собі і нервує, що він тільки не нервує, але аж до, чуть ли не до тазу, там доходить його ці всі. І от оцей блукаючий нерв, він має до 80% доцентрових волн. Можете дивитися, яку кількість сигналізації, інформації він заносить в головний мозок. До 80% кішки, наприклад. В людини, я думаю, таке саме. І що цікаво, що чому я згадав про нейрохірургію? Стимуляція блукаючого нерва, оця стимуляція блукаючого нерва, зараз випробувана при ну, всіх, от яке б ви не придумали психічне захворювання, немає жодного психічного захворювання, при якому би хронічна стимуляція блукаючого нерва не давала би позитивний результат. Психічне захворювання. Ну, шизофренія, маніакально-депресивний психоз. Це, значить, постресовий травматичний розлад, розлад спектру аутизму, ну, залежності, лудоманія, там все, що завгодно. Значить, далі. Блукаючий нерв ретранслює вплив на мозок, і це зараз дуже популярна тема, значить, мікробіому товстої кишки. От, виявляється, вона виділяє, ну, я не буду зараз все говорити, але виділяється певна кількість субстанцій, я от про це тут намалював внизу, там, де кишка, значить, і це має психогенний вплив. Ось стан мікробіому. Тому є оці так звані психобіотики. Там, ну, хто захоче почитати літератури, от так от, всі вони в рецензованих журналах. Це, ну, коротше.
Але найцікавіше для мене особисто це те, що є таке явище, як викликані heartbeat evoked potentials, значить, потенціали, які викликані серцебиттям. Отут показано ФМРТ, функціональна МРТ картина активності тих ділянок мозку, в яких в часі ця активність співпадає, синхронізована із серцебиттям. Значить, виявляється, що ну, по-перше, сам мозок пульсує. От, це зараз я вам про це скажу буквально до слова. Але справа в тому, що ця пульсація не тільки механічна, що по вагусу через низку стовбурових структур в острівець і в поясну кору, а від острівця і поясної кори і в префронтальну кору, і в інші ділянки кори передається електрична активність, яка трансформується норадренергічними входами, серотонінергічними, дофамінергічними закінченнями, які з стовбура мозку заходять аж в кіркові ділянки. Як це впливає на нашу психічну активність? Тільки починає вивчатися. Дуже цікаві дослідження зараз є. Ось кому цікаво, знайдете, почитайте, подивитесь. От що ще треба знати про васкулатуру. Серце бере на ой, вибачте, значить, мозок бере на себе 20% серцевого викиду. Серцевий викид це є 70 мілілітрів, менше стакана крові викидається середньостатистично людина. 20% це 15 мілілітрів щосекунди у нас заходить в головний мозок. 15 мілілітрів. Величина мозку скільки? В 100 разів більша. Так? Значить, цей додатковий об'єм дає плюс 1. Приблизно 1% збільшення. Оце пульсова хвиля нашого мозок постійно пульсує. 1% об'ємної частки пульсації є мозку, значить, при закидуванні крові в мозок. Тепер подивіться на існуючі зараз емуляції, значить, мозкової мережі судинної. Бачите, оце тут і отут. Отут це є, значить, ну ви не побачите, там є червоні, це капіляри, так? Значить, це миша. Червоні капіляри, зелені нейрони, а сині гліальні клітини. Значить, отак перемішані між собою судинна мережа, нейронна мережа і гліальна мережа. Далі є така штука, яка називається нейроваскулярне єднання, neurovascular coupling. Значить, смисл його полягає в тому, що не тільки мозкові клітини і синапси мозкових клітин, хімічні речовини, які виділяються нейронами, впливають на стан судин мозку і регулюють регіонарний кровотік в залежності від активності нейронів. А й навпаки, судини можуть впливати на, виділяючи, значить, певні речовини, впливати на нейрони. І це називається shear stress або стрес суву, чи, ну, кров лоскоче судини із середини. І це лоскотання судин, значить, якщо кров рухається ламінарно, вона в такий спосіб активує метаболічну активність і продукцію метаболітів ендотеліоцитами, що ці метаболіти впливають позитивно на нейронну мережу. Якщо кров рухається турбулентно, то запускаються речі, які впливають негативно на нейрони. Це все на гвинтики вже розібрано, молекулярні каскади розібрано. Знайдено нейромедіатори, які продукуються ендотеліоцитами і впливають на нейрони. Тобто перфузія крові через мозок це не є просто історія про те, що кров підвозить там білки, жири, вуглеводи, глюкозу і кислоту. А це є історія і про те, що ця перфузія прямим чином впливає на активність нейронної мережі. От про що я хочу сказати. Як вона впливає в глобальному масштабі, поки що уявити тяжко, але це треба враховувати у всіх моделях мозку. Ми поки що про це майже нічого не знаємо в глобальному мозковому вимірі. Мозок і вода. Дуже цікаві є такі речі, мало, напевне, хто не звертає увагу. Річ в тому, що ви знаєте, що мозок у нас він вкритий корою зі всіх сторін. Зокрема, на базальній основі мозку, я, бачите, поводив різні ділянки, які для нас супер важливі. Ну що, для нас не важлива зорово-слухова просторова асоціація, коли ми асоціюємо зір і слухові подразники. Це є нижня ділянка оципітальна, переходить в темпоральну кору. Значить, далі, ну і так далі, бо я не буду це все повторювати, що то не. Виникає питання. Мозок важить 1,5 кілограма. І от він ці 1,5 кілограма лежить на базі. На основі. Значить, що? Раз він лежить на основі, це ж маса, так? Маса стискає судини. 15-25 мм кубічного судочка. Досить високий, але він буде, вони будуть в великій мірі колапсувати від цього стиску. І що? У нас повинна бути епілепсія, тому що це якраз будуть стискатися темпоральні ділянки, а темпоральні ділянки вони дуже епілептогенні ділянки. А там є ще захована амігдала,
в полюсі темпоральної кори, і воно могло би все стискатися. Але ми працюємо нормально, і ці основа нашого мозку працює нормально. Чому? Є така річ, що мозок перебуває в рідині, в лікворі. Яка густина цієї рідини? Трошки значить, менша, ніж густина мозку. Трошки менше. От ви подивіться. Густина ліквору 10, точніше, 1007 кілограм на метр кубічний. Густина води яка? 1000. Один, значить, дециметр кубічний – це 1 кілограм. Значить, 1000 кілограм на метр кубічний. А речовина мозку 1037 кілограм на метр кубічний. А густина ліквору 1007. Тобто різниця невелика. Якби мозок був мав менше гістину, ніж ліквор та вода, яку він плаває, то він би мав би притискався до гістину. А він все-таки занурюється, але давить дуже слабо. І за моїми підрахунками, а вони співпадають з підрахунками інших джерел і так далі, значить, завдяки тому, що він знаходиться в цьому плавальному положенні, в ліквор, завдяки силі Архімеда, його тиск на основу черепа зменшується в рази, просто в рази. Значить, і якщо би, значить, бачите, я от кажу, як вміщення мозку в ліквор зменшує силою механічної дії на основу черепа до 3%. До 3% діє на основу черепа. Це дуже важливий елемент, такий, ну, я не знаю, от так цікаво це працює. При цьому цей ліквор, я вам хочу сказати, думаю, що це, ну, ліквор там, ну, може до плазми подібний, може до води більше подібний. Ви подивіться, який є протеом ліквора. І це не тільки протеом, там ще є й везикули. А везикули, оці, що посередні, кожна везикула містить, бачите, скільки факторів вже встановлених, це дуже добре досліджується. Ліквор активно продукується в день 500-700 мл. Уявіть собі, череп не розтягується. Можете собі уявити, наскільки він активно повинен смоктуватися, щоб нерозтяжний череп, пів літра ви вливаєте в череп, це третя частина черепа. Ви влили за день пів літра ви повинні вивезти. Інакше буде дислокація мозку, вплинення, смерть людини. Все. Значить, тому продукція ліквора – це дивовижна річ, але і його всмоктування не менш дивовижна річ. І це все функціонує. Функціонує безперебійно. Більше того, значить, в мозку є таке, мізки перуться, в прямому сенсі цього ж слова, ну, це популярна була річ недавно, кілька там, майже 10 років назад. Значить, справа в тому, що в нічний час продукція ліквору через те, що аквапорини відкриваються більшою мірою, продукція ліквору збільшується, кількість міжклітинної речовини в мозку збільшується, і метаболічні рештки краще вимиваються із міжклітинного простору в нічний час. Ось, ну, всі ви знаєте, що це так. Хто зранку постав з квадратною головою, після сну встає, от вас мізки мають трошки більшу кількість, об'єм рідини. От. Є ще дивовижніші речі. Виявляється, значить, в мозку у нас є пйон. Це я просто сам галичанин, і в нас так називається рівень. Значить, от така штука, яку ви використовуєте для того, щоб побачити, чи рівно ви муруєте стіну. Розумієте? І оцей він висить, такий вантажик на довгий він. Так от, що, хто б міг подумати, що всередині мозку є така штука. Значить, це є спеціальні нейрони в стовбуровому відділі, які продукують спеціальний полісахарид, і називає нитку Рейшера. Ось вона тут розірвана і скучена в таку, отак вона виглядає. І якщо ви цю продукцію цієї нитки Рейснера збочуєте, вона якась не така, то виникає сколіоз. Тобто структура тіла, ріст структури тіла в нас має свій, ну, орієнтир натягнути. Розумієте? Це, уявіть собі, і це ліквор. Це тільки простий ліквор, наскільки все це гарно, дивовижно просто функціонує, наскільки це влаштовано. От дивіться, ще один ракурс. Значить, справа в тому, що мозок має різну механічну пружність, різні механічні властивості. В різних частинах мозку різні механічні властивості. Побудовані карти, ось це є карта гіпокампальної ділянки з різними з різним коефіцієнтом пружності для різних ділянок, оці мікроділянок гіпокамп. До чого я це все веду? Річ в тому, що наші нейрони мають величезну кількість, кілька десятків механоцестів. Які відкриваються у відповідь на деформацію мембрани,
От пелюстковий канал п'єзо-1 і п'єзо-2, ось посередньо. Якщо натискається на цю пелюстку, відкривається іонний канал, і що? І нейрон змінює свою поляризацію. Тобто це впливає на збудливість цих клітин. А мозок постійно пульсує. Розумієте? Він з однієї сторони, я зараз говорю, в мене вібрує мозок постійно. І як впливають оці акустичні феномени, пульсаційні феномени на активність нейронної мережі мозку загалом, ми поки що ще прорахувати не можемо. Але цей механізм є. І це те, що залишається на майбутнє завдання для того, щоб ми це могли рахувати. Ось, бачите, навіть є різні такі варіанти. По-перше, може це впливає на думання, Бог його знає, а може це впливає на травму. Ось, бумс. От, значить, справа в тому, що механізми черепно-мозкової травми станом на зараз майже не вивчені. Ми не знаємо, чому, коли вдарив кіт з парку по голові, чого той втратив свідомість. Цей механізм втрати свідомості зараз тільки вивчається і вивчається дуже повільно. Дуже тяжко зрозуміти. Там є розриви аксонів, є механопарація, розриви мембран, є багато різних речей, є метаболічні суви, є йонні швидкі і повільні суви, кальцієві і так далі. Але до кінця ми поки що це не знаємо. Більше того, виявляється, є отакі моделі, бачите, нейропаскаліна. Значить, це є праця, яка вийшла в 21-му році, і автор на основі можливих конформацій просторових одного білка висовує гіпотезу, що різні конформації цього одного білка можуть кодувати різну інформацію в синапсі. Ось тому, як це все працює на такому рівні механічно, ми поки що ми здогадуємося, що щось таке є, але як загалом це впливає, нам сказати тяжко. Ще один ракурс – нейротермодинаміка. Справа в тому, що мозок має різний температурний ландшафт. Тобто, якщо ви зробите це мозок макака, значить, якщо ви його подивитесь, забуваєте, що в різних ділянках мозку є різна температура речовини. Чому? По-перше, тому, що мітохондрії, ось тут ви бачите два культивованих нейрона, і в них є різна температура різних ділянок. В мітохондріях термодинамічні розрахунки встановлюють, що в мітохондріях в активних центрах може бути термодинамічний еквівалент температури в 50 градусів. 50 градусів, шаперони захищають білки, не дають їм денатурувати. Але 50 градусів. Тому продукція АТФ і енергетичні процеси змінюють температурний ландшафт клітини, нейрона і всього мозку. Але крім того, в мозок заходить холодніша вода, холодніша рідина, кров. З мозку виходить тепла рідина, ліквор. Значить, і як оця система підводу охолоджувача, забирання лишньої температури ліквором, забирання лишньої температури венозною кров'ю в просторовому ландшафті всього мозку впливає, ми не знаємо. І все було б нічого. Сказав, не знаємо, то й не знаємо. Але нейрони експресують кілька десятків каналів, які реагують відкриванням іонних каналів, які реагують відкриванням на різну температуру. І тому загальна збудливість нервової клітини суттєво залежить, або її ділянок, суттєво залежить від температурної ситуації біля цієї клітини. Яким чином це, знову ж таки, впливає на загальну електричну активність цієї нейронної мережі, уявити зараз досить тяжко. У нас немає поки що таких засобів все це прорахувати. Тому може бути так, що у вас інколи закипають мізки. Я не знаю, я вже і не сумніваюся, як це. Підозрюю, що і таке може бути, тому що в нас є ефективна система кондиціонування. До речі, в крокодила оця величезний ніс, оця бабіна, це засіб кондиціонування, засіб охолодження повітря. Є публікація, вийшла буквально 1-2 роки назад, в якій показано, що ліквор, який витікає з черепної коробки крокодила, випаровується, іде в оцю конку, в пазухи ці конки, так? Значить, випаровується і суттєво охолоджує черепну коробку. От, в нас, слава Богу, немає такого крокодилячого цього, але хто його знає. Може, якось по-іншому в нас це. Це найцікавіше. Значить, я, наприклад, не знав цього. Кілька років назад дізнався. Виявляється, що живі клітини при певних реакціях біохімічних, а це реакції, хто б сумнівався, радикальні, значить, з продукцією радикалів і так далі, вони продукують квантики електромагнітних хвиль, фотони.
Кванти електромагнітних хвилювань в світловому спектрі, тобто фотони. І якщо ви зробите з тривалою витримкою фотофіксацією або бактерійної культури, або, значить, якщо я не помиляюся, це значить, грибниця чи гриб якийсь, що там, ось, ні, рослинний організм, а це ми, людина. І ось оце таким чином можна при тривалій витримці зображення побачити, значить, результат дії на плівку цих фотонів, які генеруються нашим живими, будь-якими живими клітинами, в тому числі, значить, нашим організмом, організмом наших. І це, знову ж таки, було би нічого, якби мозок не експресував оксини. Розумієте, є нейропсин. Ми не знаємо, чи може він відчинятися на певні магнітні, електромагнітні коливання, які продукуються нейронами, але може виявитися, що так. А опсин – це білок, це канальний білок, який відкривається, є катіонним каналом і впливає на збудження, на збудливість, на електричний стан нейрона. Яким чином така комунікація? А, до речі, висловлюється одна із гіпотез, що нейрони по своїх аксонах і по своїх оцих нанотрубочках можуть комунікувати між собою саме цими фотонами, як на світловодах. Ось, і... Чи впливає, ну, 100% впливає це на загальний ландшафт збудливості нейронної мережі, але як це прорахувати в наших моделях, поки що не зрозуміло. Ну і от є таке зараз багато публікацій по телепатії. Якій телепатії? Електромагнітній телепатії. Виявляється, значить, ну, деякі, всі ці статті, це все є рецензовані журнали, щоб ви не думали, що я вам тут щось. Там якісь непонятно що. Ось це все є, можете самі подивитися. Деякі вважають, що ці кореляції електричної активності, електроенцефалографічної активності в мишей, в кажанів виникають з інших причин, такі високі коефіцієнти кореляції. Деякі вважають, що одним із механізмів може бути саме продукція суперслабкого магнітного поля. Суперслабкого магнітного поля. Ось бачите, так виглядає магнітно-польова картина нейрона. Ось, з ландшафтом різної напруженості, різної, вибачте, індукції магнітного поля в різних ділянках простору. Так? Значить, ну, можливо, нейрони можуть комунікувати між собою і в такий спосіб. Ви знаєте, що в живих тварин є засоби детекції магнітного поля. Ось, мігруючі черепахи і багато інших різних організмів. Можливо, такі засоби детекції слабкого магнітного поля є і в людини. Ось, якщо це так, можливо, нейрони комунікують між собою і таким слабким магнітним полем. Ну, тепер я вже, це залишилося в мене вже два слайди, якщо я не помиляюся. Значить, що я хотів ще вам важливе сказати? Перше, хотів би сказати по цифрах. Значить, зверніть увагу, це досить просто підрахувати, ось і розумні люди це підрахували, ось і такі є цифри, що під час найактивнішого нейрону, точніше, генезу у межах мозку людини, тобто у вас є загальна кількість нейронів, яка є в мозку, ви знаєте тривалість внутрішньоутробного розвитку. Знаєте, коли почалась нейруляція, і можете просто... Як кажуть студенти, тупо взяти і поділити кількість нейронів на кількість днів чи на кількість хвилин, скільки внутрішньо. Ви будете мати, скільки нейронів утворюється за хвилину. Але це не так, тому що є часові проміжки дуже активного утворення нових нейронів, і є часові проміжки, в які нейрони майже не утворюються, бо утворюються мало, навпаки, апоплетично елімінуються. Ну таке. Але якщо ви підрахуєте, то під час оцих піків найактивнішого нейрогенезу в межах мозку людини, значить, щогодини 4,6 мільйонів нейронів, щохвилини 78 тисяч, а щосекунди 1300 нових нервових клітин. Ясно, що це не клітини, в яких зразу всі 10 тисяч синапсів і таке інше. Але я вам хочу сказати, це просто щось неймовірне, тому що постійно працюю з відновленням нервової системи, і ми стараємося в клініці відновити різні структури ушкодженого спинного мозку, головного мозку. Про аксони ми говоримо, але про відновлення нейронів, знаєте, це дуже складно цього досягти. Дуже складно, щоб стовбурова клітина, яку ви імплантували в мозок, щоб вона не загинула, вижила і продиференціювалась не в глію, а в нейрон. Розумієте, це треба створити колосальну кількість додаткових умов, і в нас рівень виживаності
зараз, ну, загалом в світі і в наших експериментах, це відсоток, а деколи менше відсотка стовбурових клітин дають результат в вигляді нейронів, які залишилися в тканині реципієнта в мозку. А що з тими нейронами робиться, які вони утворюють зв'язки, ніхто на це взагалі не звертає уваги, тому що ясно, що неправильно. А тепер про зв'язки. Значить, якщо ви подивитеся про синапси, то у вас вийде таке, що під час активного синаптогенезу 700 тисяч нових контактів між нейронами має формуватися щосекунду. Можеш собі уявити, жінка ходить, там інколи спотикається, там може й впасти, наприклад, не обов'язково викидень, там говорить щось, там лягає, встає, а в неї щосекунди 700 тисяч нових синапсів. Як це все функціонує, наскільки воно поки що нам не зрозуміло, як може бути такий надійний механізм з такою величезною складністю. Ну, а тепер те, що виглядає клінічно. Таких випадків в літературі описано вкрай мало. От найцікавіше я вибрав, що поки що іншого не, новішого не знайшов. Що ви тут бачите? Я не знаю, що ви бачите, але це комп'ютерна томографія. Але ви що в цьому мозку мозкової речовини дуже мало, все інше шлуночки дуже гідроцефалія, розумієте? Але нормотензивна, значить, з тиском нормально. Атрофія величезна мозкової речовини. Атрофія величезна, і з мозкової речовини залишилося дуже мало обіму. І тим не менше, ця людина, значить, має, це студент, випадково в нього це виявлено, і він має 126 IQ. Це при тому, що середній IQ випускників американських ВНЗ, тобто ЗВО, складає 115, а цей студент мав 126. Можете зрозуміти? Ось, от це. Оцей випадок, це взагалі дивовижний випадок, він надрукований у 2007 році. Це є спостереження, значить, автори французькі, здається, якщо я не помиляюся. Це державний службовець, 43 роки. Значить, батько трьох дітей, який звернувся до лікаря через те, що в нього був легка слабкість однієї ноги. Легка слабкість однієї ноги, тобто легкий порез. Значить, середня інтелектуальна, ну, такий рівень, в принципі, не дуже високий, так? Ви бачите, скільки в нього, значить, в деяких нодах IQ цього індексу він набирає більше, в деяких менше, але він цей інтелектуальний рівень абсолютно дозволяє йому виконувати його професійні обов'язки, сімейні обов'язки, таке інше. І що ми бачимо на магнітно-резонансній комп'ютері? Це комп'ютерна зверху, а оті три, що її обрамлюють, це магнітно-резонансна томографія. А ми бачимо те, що там ми взагалі нічого не маємо. Ми не бачимо ні таламуса, ні кіркового спинно-мозкового шляху, а в людини легкий порез. От, анатом подивився, задумав, де тут є внутрішня капсула, спинно-мозковий шлях і так далі. Де? Вони притиснуті, розпластаті, так? І при цьому функція рухова дуже слабко страждає. Ну і ще два додаткові випадки, бачите, з величезною гідроцефалією і з психологічною картиною, яка не відповідає таким колосальним рівням дефіциту мозкової речовини. Не відповідає. Як відноситися до таких випадків? Ясно, що це є факт. Тобто, ну, це не підтасовано, це не фактично, я досліджений і так далі. Чи значить цей факт, що нам взагалі для задоволення наших потреб потрібно мозку там сірник? Ні, не значить. Но це означає, що ми ще дуже багато не розуміємо про пластичність мозку, про його особливості реконструкції в випадку тих чи інших проблем, які в ньому виникають. Розумієте? Бо ви скажете, дочекайте, це один випадок, а скільки мільйонів людей гине, коли в них тільки там? Дійсно, ви будете праві. Значить, якщо така ситуація буде середньостатистично в популяції, то 99% таких людей загине. Але от одна, дві, три, чотири людини залишаються живими. За рахунок чого? Ми не можемо поки що це пояснити, за рахунок чого залишається така збережена функція і нейропсихологічний компонент, і руховий компонент цих пацієнтів.
Тому висновок є такий, що потрібно чітко собі уявляти, що мозкова речовина живі речовини, точніше, жива матерія і живе, це надзвичайно складні, дуже складно влаштовані речі, про які ми зараз мало що ще знаємо. Ну, знаємо багато, звичайно, з нашої точки зору, так? Але нам ще треба дуже багато чого дізнаватися і зрозуміти, і цим нехтувати неможливо.